Ну що ж, у нас зараз знову ж таки включення Андрія Люховця. Ви вже бачили його на початку програми. Зараз він нам розповість про музей становлення української нації. Це перший в Україні інноваційний музей історії нашої держави, де минуле поєднується з сучасними технологіями. І після затяжної паузи музей відновлює свою роботу. І от одним з перших відвідувачів цього музею якраз став наш кореспондент Андрій Люховець. Андрію! Ох, який ти мужній, який привіт, ти красивий. Ще раз вам. Отак на роботу і приходь. Я, знаєте, як на себе приміряю зараз роль князя Хмельницького, Андрій Хмельницький. Ну, в принципі, з князівської крові у мене, знаєте, єдине тільки те, що я з Хмельницького. А про музей. Я дуже довгий період не був у музеях, і насправді для мене ось цей от музей за той час, поки я тут зранку знаходжуся, один із перших його відвідувачів, для мене просто справжнє відкриття. Музей встановлення української нації. Тут просто до кожного куточка можна доторкнутися. Ви зараз протягом от того невеличкого включення, яке у нас буде, і спілкування з гостем, ви будете чути різні звуки. Це також частина цього музею, тому що тут, окрім звуків, і запахи можна відчути. І про сам музей, про те, скільки часу він створювався, а це дуже довго, мені розповість ідейний засновник, натхненник, автор цих всіх експозицій Валерій Галан. Доброго раночку. Доброго дня. Пане Валерій, розкажіть, будь ласка, скільки часу ось цих от 1700 квадратних метрів, так, якщо я не попав? 1782, якщо точно. І скільки часу все це створювалося? Тому що тут 1100 років історії, так? Від початку до майже от сьогодення. Ні, 1100 років – це нашій державі, якщо. А тут від Трипілля, це 7000 років назад, і до сучасності. 26 експозицій від Трипілля і до 2019 року. Скільки часу потрібно було на все створення цього всього? Ну, 51 наукова організація і 87 музеїв з 7 країн світу займалися цим 9 років, збирали тільки матеріали. Тому що нам потрібно було показати правдиву історію, не ту перекручену, не ту украдену. І тому дуже багато на це пішло. А монтували вже, виготовляли ми, півтора року вже якби фігури робили, експозиції. Чому от зараз музей відкрився, от саме зараз, так? Він був в затяжній паузі, багато музеїв досі закриті, так, в Україні, але ви вирішили, що от потрібно відкритися, ви буквально перед вихідними так зробили відкриття. Ну, знаєте, багато причин є. Одна із того, що нам не заборонили. Це перше, тому що якщо заборонять, то ми не можемо. А друге, що розумієте, наш музей має назву «Становлення української нації». А зараз йде становлення української нації. 136-й день в 400-річній війні проти нас, яку веде московити. А це якраз боротьба за незалежність, за становлення нації. І тому ми хочемо тут показати, і ми показуємо фундамент нашої нації. А це що? Перше, це історія, традиція, культура, мова. Це є то, на чому люба нація становиться. І якраз ми хочемо це показати. Розумієте, якщо людина, яка до нас сюди заходить, вона узнає, хто вона така, то вона тоді по-іншому себе веде. Вона знає, що захищати, чим пишатися і як себе вести. Це саме головне. І тому ми відкрилися, щоб помогти в цій війні духовно, ідеологічно. І люди, які сюди заходять, вже заходили військові, вони кажуть, знаєте, у нас інша мотивація, у нас інший вже погляд на себе, на то, на російську мову, на оті утиски, які нам робили, і на ті перемоги. Наш музей має переваги в чому? Що у нас тут поставлена тільки переможна іміджева історія нашої нації. Ясно, що були і негативні там моменти в нашій історії, але ми їх не показуємо. Ми показуємо тільки позитив, щоб підняти дух, імідж і показати правдиву історію нашої нації. До речі, для мене стало відкриття, ми можемо показати, от під кожною експозицією є автори, якщо можна, буквально, тому що кожен факт, як ви натякали на це, має бути підкріплений чимось, правильно? Не як в Росії історія твориться, от там Путін щось сказав і все, а тут в кожної експозиції є людина, яка відповідала за ті чи інші факти. Так, знаєте, я думаю, що ми єдиний музей в світі, який мусимо доказувати свою історію. Тому що наша історія була перекручена, вкрадена, перероблена, і якісь такі чорні сторінки нам приписували. А наші науковці за 30 років мали можливість набрати цієї інформації, і тому вони там написані. Там не один, там є керівники груп. І там є, наприклад, 5, а там працювало чоловік 50.
І вони всі це ставили свої підписи. Учбові заклади або наукові організації ставили печатки. Кожна експозиція досліджена і затверджена. Все затверджено і правдиво. До речі, як люди реагують? Ви сказали, військові, так, от в них дух перехоплює. Я зайшов сюди, я дихати, знаєте, от так вдихнув і все, і йду, і дивлюсь на все це. А як люди реагують на усі оці експозиції, які тут представлені? Ну, знаєте, більшість, це 99%, вони в захваті. Тому що наш музей один із кращих в Європі. Але які такі от найяскравіші емоції були? Ну, я вам вже були? Теж казав, що от, ходив малий хлопчина, 8 років, і він написав на книги відгуків, каже, я тепер закохався в свою Україну. Наприклад, я вам казав, той же Кравчук, от Леонід Макарович, він заходив тут не один раз до нас, він казав, якщо би я тоді догадався такий музей створити, нас би не було війни. Дивлячись на цю історію, яка тут відображена, до якої можна доторкнутися, до речі, і все мега реалістично, я думаю, що наша зброя, наш розум і наша історія, вона буде ставати сильнішою і сильнішою. І якщо ви тут ще досі не були, обов'язково відвідайте. Так, запрошуємо всіх. Віддай руку, поверни власнику руку, будь ласка. Ну, сьогодні недільний день, і це гарна можливість, руку в кишеню, це гарна можливість відвідати музей разом з дітьми, якщо ви знаходитеся в центрі, якщо ви знаходитеся в Києві, то обов'язково не прогавте цю можливість. Розвивайтеся разом зі своїми дітьми щодня. Так, дякуємо тобі, Андрію. Андрію. Ну, а мені сподобалася така фраза, яка пролунала, що це 136-й день 400-річної війни. Так, мене теж запало. Наскільки воно глибоко. Так, запала теж, почула це.